Псалом 69. Псалом Давида. На спомин. Боже, на поміч мені прийди. Господи, поспіши допомогти мені. Нехай постидяться і осоромляться ті, що шукають душі мої. Нехай відступлять осоромленими ті, що шукають загибелі моєї. Нехай біжать назад ті, що кажуть мені: добре, добре. Але нехай зрадуються і звеселяться ті, що шукають Тебе, Боже, і ті, що люблять спасіння Твоє. Нехай завжди кажуть: великий Господь, а я немічний і убогий. Боже, допоможи мені, Ти – поміч моя і Спаситель мій. Господи, не забарись.